Викладачі Лесиного вишу склали екзамен з англійської мови. Усе для того, аби на новоствореному медичному факультеті якомога якісніше працювати зі студентами-іноземцями. Екзамен складався з трьох частин – вправи з граматики, аудіювання й усне мовлення. За словами самих викладачів, така перевірка знань була необхідною. Ми маємо розуміти, що викладач, який буде працювати з іноземцями, має мати певний рівень володіння мовою. І тут ті питання, ті завдання були відповідно адекватні цьому рівню. Дуже корисним є сам факт проведення такого тестування чи такої перевірки саме зараз, оскільки викладачі, які, можливо, десь відчувають, що їм треба посилити свій рівень знань, вони будуть мати таку нагоду, є кілька місяців для такої підготовки. Керівництво університету своєю чергою обіцяє допомогти викладачам покращувати рівень знання англійської мови. За підсумками сьогоднішньої співбесіди, для кожного викладача, хто приймав участь, філологічний факультет, факультет іноземної філології під керівництвом декана розробить індивідуальну програму підготовки, комусь більш глибокою, комусь менш глибокою, хтось має лише підналаштуватись, тонке налаштування, пройти іноземної мови і бути готовим до викладання.